Вітаю на 9 каналі програма «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова, і сьогодні у мене гість пан Богдан Бенюк. Вітаю. Доброго здоров'я, пані Ольга. Я не буду вас питати, чи звичне не до вас звертання, пан, я усіх питаю. Я думаю, що ви з дитинства чули, як до дорослих зверталися пан, бо ви народилися в такій місцевості, де це звертання було завжди, здається. Звичайно. Так? А в Києві звертаються пан? Да. Ну, найкраще українською мовою звертатися добродію, але пан це не завадить. А от ви згодні, да, що добродій – класніше слово? Ну, не знаю, то на смак тільки виходить. Я вживаю слово пане і нормально для мене. Знов таки, ми вас не представили, це зайве, в принципі, але можна і перелічити, що ви актор, заслужений артист, народний артист, так? Граєте в театрі, в кіно, маєте компанію Бенюк і Хостікоєв, так? Так. Що іще? Що вас називають? Радикалом. Ради чого? Це краще патріотом називати, а не радикалом. Вас називають патріотом, але це різні люди вас називають, так? Одні називають радикалом, інші називають патріотом. Все з цього правда чи ні? Ну, радикалом – ні, неправда. Неправда. Бо вони теж радикали, якщо брати до уваги так. Патріот – це та людина, яка є в кожній країні, і кожна країна є національно свідомою. І тому тут це в нас в Україні якесь таке вважається, і так з боку всі говорять, що це ніби недобре і дуже неправильно, недемократично. А насправді, коли ти поїдеш в Росію, то там всі патріоти Росії, просто націоналюги такі страшні. Чи поїдеш у Польщу, націоналюги страшні, Румунія, тим менше, Угорщина, будь-що. Ну стоп, патріоти і націоналюги, це ж трошки різні речі. Ні, це не різні. Це коли дивитися оцей словник іншомовних слів, так. І там дуже гарно написано, ще за совєтику туристу обліку моралі, там писалося дуже гарно, що таке націоналізм і що таке сіонізм. Виявляється, їх порівнювали обидвоє, що це два крила націоналістично свідомих людей. І це було дуже погано з точки зору вчення соціалізму. А потім виявилося, що це воно не так. Але цей хвіст залишився. І нас часом підкидують ці слова, не розуміючи, що ці слова вони мають відтінок абсолютно незаслужений. Бо що ви назвете його патріотом чи націоналістом, а яка в цьому різниця? Націоналіст що, він в своїй країні він щось погане робить з приводу когось? Ні. І патріот так само. І тому то ці слова вони тотожні, а вже те, що вкладають, так само, як є такі в нас мудрогелики, які вкладають, наприклад, в те, щоб переписати Конституцію, вони також кожну статтю можуть з такого кута подивитися на існування цієї статті, що треба переглядати всю Конституцію, завалити все, що було. І тому то, як кажуть, закон воно як дишло, куди зайшло, туди і вийшло. І треба ставитись до цього не з точки зору, розмов, а з точки зору тих поступків, які люди роблять. Бо будь-яку людину розкласти по поступках, яке вона робить, і тоді ти її можеш охарактеризувати дуже точно. А слова – це маска. Слова – це замаска, і замазується багато тих людей. Особливо зараз ми будемо чути перед виборами, то там буде просто велике виливатися таке лизоблудство. Але ми ж не перший раз це проживаємо. І своєрідне очищення відбувається, як не дивно, з кожними виборами. Це так. І тому то для мене ці слова, про які ви сказали, вони значать дуже дорого. Бо це ті люди, які хочуть уберегти державу свою, в своїй державі, як не парадоксально це звучить. От будь-кого ви француза запитайте, і вони оберігають себе дуже сильно. Потужно навіть на ниві мистецтва. Вони всі фільми, навіть американські, на французьку мову перекладають все, англійську мову геть, француз з вами розмовляти не буде, якщо ви будете не французькою мовою в Парижі говорити і так далі. Тобто існують ці речі, і ці речі є правдиві. Ми тихесенько, прямою наводочкою до цих речей всі шуруємо. І в скорому часі буде так, що кожна країна буде хотіти забезпечити, убезпечити себе. Бо це все відкритість переїздами з переселеннями народів, так далі, що переїжджають, потім претензії на цю територію, вони ведуть до такого хаосу. І тому то мені здається, що це буде трошки замикатися. З чого починався Богдан Бенюк? Всі ми починалися з дитинства. Яке було дитинство? Хто ваші батьки? Дуже щасливе було дитинство.
Трошки з драматичними ситуаціями. Тато мій помер, коли мені було 1,5 роки, я його не запам'ятав. Я самий третій, менший. Старший брат Петро, народний артист України, потім став середній брат Микола. Двоє хлопців, які були наді мною, вони були і вчителями, і чоловіче начало приносили. І мама, яка як ласівка працювала, щоб убезпечити нас від того, щоб ми мали їсти, і добре вдягнутими були. І це не просто їй вдавалося, бо це були 60-70-ті роки. Голодні у переважній більшості, але Богу дякувати тільки за її ентузіазм і самовідданості ми стали тим, ким ми стали. Бо поруч були сім'ї, які були повні сім'ї, але вони були менш щасливі під рукою Бога. Тобто, а мама так збилася на манівці. Прошу? Не вийшла вдруге мама? Ні, не вийшла. Вона трьох нас мала, їй досить було цього щастя, яке вона мала. Але це було для неї дійсно щастя, бо я відчував цю мамину любов. І те, як вона нас оберігала, і те, як вона нас захищала, і що вона робила, як вона самопожертву йшла для цього, то це я тільки з роками потім зрозумів, що це великий такий жіночий подвиг. То ви така долюблена дитина була? Я вилюблена була дитина, бо я меншенький був. Вишкрібок, а вишкрібок завжди він же меншенький. Дідівщини від старших братів не було? Ні, ну Петро був старший на 11 років від мене, то він вважався моїм так орієнтиром. Він і професію для мене відкрив, він і протоптав дорогу в цю професію, бо ми жили в такому селі біля Надвірної, недалечко, це Прикарпаття. І Петро, не послухавшись мами, на її умови не про те, що треба працювати, іти в нафтове управління працювати, бо двоє дітей ще треба поставити на ноги, а він старший. Петро каже, ні в яку, я їду поступати в інститут, а й сину, чого ти туди їдеш? Та там треба гроші заплатити, тебе ніхто не візьме. Ну він не послухав маму, поїхав, поступив, і потім я десь з 7 класу вже мріяв іти його стопами. І так воно і сталося в житті, що я пішовши його стежкою, мені в цьому плані вже було легше, бо вже гріло його ім'я. І його обдор – це правда. Корупція своєрідна. Гріло його ім'я, а вже під його іменем я вже свої якісь паровські пускав. А хто тато ваш був? Тато мій був на той час, коли він помер, то він працював продавцем в магазині. Вони з мамою моєю познайомилися в Німеччині, коли були вивезені остарбайтерами на роботу. Ого. Тато з Івано-Франківської області, а мама з Львівської області. І вони там одружилися. В Кіслігу, це недалеко від Мюнхена, я там був, бо мене німкеня знайшла та, де тато мій служив, вона мене знайшла. Я тетерів просто, коли вже мені зараз 63 роки, а тата нема 61, більше навіть. І раптом дзвінок біля театру, я приїжджаю на репетиції, дзвонить моя мобілка, і чоловік із Запоріжжя, який видавав книжки про остарбайтерів, каже, що він такий-то представляється, що вас розшукує німкеня, в якої служив ваш батько під Чого час собі? Війни. Оце так. Ну, це отаке було щось таке незрозуміле, але коли я отримав цю електронну адресу їхню, вийшов на зв'язок, а потім, коли ми поїхали в гості до них, а потім, коли вони приїхали в гості до нас, і це купа, отаку книжку вони мені подарували із фотографіями, з документами під час війни, ця пані Аделя. Дуже, дуже така цікава вона жінка, сама архітектор. І я її питав, кажу, а навіщо ви нас розшукували? А вона каже, я хотіла попросити пробачення. А я кажу, за що? Адже тато мій і мама розповідали про те, що ті роки, які вони провели в Німеччині, їм пощастило. Вони 3 роки жили, як при комунізмі. Бо вони жили у тих людей, які були цілком адекватні, працювали, але з ними повністю розділяли весь побут. Їли, мама навіть посилки додому висилала в Львівську область, тобто, бо там їх багато. Вважали за людей таких. Так, що дуже добре. Це їм повезло, бо були дурні, всілякі були ненормальні, знущалися там. Різні, є такі музеї, як і в нас з приводу війни, і там доказано документами тими, і німці про це признаються, вони просять пробачення у всіх. Але татові мамі повезло. Я навіть був в тій хаті, де на вечорниці збиралися українці і поляки, бо, виявляється, війна війною, а в суботу ввечері вони збиралися там, молоді люди, які були вивезені, знайомилися, танцювали, відпочивали. І німець, який там жив, йому на той час було 12 років, і він мені розповідав, я перекладач був зі мною, він мені розповідав, де це все відбувалося, як відбувалося. І раптом мені серед розмови своєї каже, ходімо українською мовою.
Ого. Я так здивувався, зайшли ми в хату, ми там сіли, там щось пригощали нас, а він далі там щось розповідав про те, де він було, які там які ритуали були з приводу цього. А потім каже: «Поцілуй мене українською мовою». Це видно, він малий був. І запам'ятав. І підглядав, що там молоді люди робили, ввечері з хати виходили. Клас. Цілувалися, кохалися, там все. А він малий, 12-річний, все засік. І тому тут нам дуже цікаві такі історії, я все зазняв на відео, у мене такі матеріали дуже є багато. Я так іноді думаю, що та історія, яку прожили, і я знаю, як прожили мій тато і мама, потім як вони поверталися додому, а перед історією перед війною, це заслуговує великого такого кіносценарію. Можна історія зняти. Дуже просто. Такі неймовірні виверти, такі паси, що це як не придумає сценарист. Її звали Текля, але написано було в паспорті одного разу Антоніна написали, а потім написали Фьокла. Угу. Чогось. Ну, російський ну, Фьокла, українською мовою Текла. Текля. Угу. Текля, вона з Львівської області, там з-під Волині. А побралися вони тут вже, коли в Німеччині. В Німеччині. В Німеччині. Слухайте, в Кірсі, якби вони не повернулися. Вони попали ще на під ту територію, де їх визволили американські війська. І вони могли не повертатися, без сумніву. То ви були б німцем зараз? Ну, я міг стати русським. Зараз я вам розкажу, чому. Та ладно. Я вам зараз розкажу. Ого. Бо коли та територія, де вони працювали, там війни фактично не було. Не було великих міст, і не бомбили там ці містечка, ці села, такі як ляльки, вони збереглися, замки оці, прямо під Альпами. Такий куточок тут Франція, Італія, і це кислик, містечко таке дуже красиве. Ну і коли вони були визволені вже військами американськими, то, звичайно, вони в ейфорії повернення додому, вони ж навіть не підозрювали, що їх порахують всі, що вони зрадники батьківщини. Ну і тільки вони перейшли на ту територію, де радянські війська стояли, їх зразу: «Здравствуйте, дорогі товариші!» і в концтабір. А німкеня так любила мою маму, що вона велосипедом за 60 кілометрів возила її їсти в концтабір. І мама вагітна була майбутнім народним артистом України Петром Бенюком. Коли вони вже верталися додому, проїжджали Раву Руску, два офіцери їх зустріли на вокзалі. І «Какая область?» питають. Мама каже: «Львовська», тато каже: «Станіславська». «А, Львовська і Бандеровська і саме, і Станіславська, давай в Сибір». Ну, а другий поглянув, що вона вагітна, каже: «Та посмотри, вона беременна, пусть їй домой». І це врятувало. А то би перед вами зараз сидів народний артист РСФСР. Все могло бути. Все могло бути. Тобто ваш брат Петро, в принципі, визначив вашу долю. Та він в багатьох моментах визначив долю те, що ми лишилися в Україні, і те, що він потім професію для мене відкрив, і ремесло відкрив. Він такий барабанщик був. А звідки взялося, що ну, йти в артисти? Ну, я розумію, ви розповідали, що село було багате, культурне, там середовище було. Ну, тобто були ж тоді, в кожному селі були театри такі драматичні, гуртки. Було багато всіляких конкурсів, ті на кращі пісні. Були фестивалі районного масштабу, і воно, тобто він потім тоді вже обласного. Був активний, да? І він брав участь в тому і нас тягнув з Миколою. Тобто я в 5 років чи в 6 я виступав на сцені, ми розігрували популярні на той час пісні з кінофільмів, бо він кіно крутив Петро. Ну і ми співали пісні і етюди ще виставляли, як я потім вже зрозумів, що це були етюди. А то такі історії, як, що між нами відбувається, бо виходив такий шпиндель, такий шпиндель, ну так, і він. І ми там щось починали між собою виясняти ситуацію. Зараз це називається стендап навіть, да? Щось таке. Не знаю, ці слів не знаю. Так от вони, люди дуже приймали це добре. Вони реагували, аплодисменти такі. Я, звичайно, багато чого не розумів, але те, що нам вже давали добові, що ми їздили там в район, потім їздили в область і вибирали там кращі номери. Ну, далі області ми не поїхали, але сам факт того старту в дитинстві він був. І те, що він був кіномеханіком Петро мій, і я засинав вночі, бо мама йшла на заводі, працювала газоліновому.
і я засинав в залі, і він потім мене на руках ніс додому з сонного, то я багато фільмів запам'ятав, вони мені врізались. Потім Микола, мій середній брат, крутив кіно в цьому клубі. А потім і я, 9-10 клас, крутив кіно в цьому клубі. Спадковий кіномеханік. Так, так, спадкові кіномеханіки. Клас. Ну, а потім вже я ж розумів, що я маю бути артистом. Правда, для цього нічого не робив, але така самовпевненість була, що я поступлю, що все буде добре. Ну і поступив вже, ну, все нормально. Богу дякувати, воно так сталося. І я пам'ятаю цей трепет, коли я стояв біля дошки, де було прізвище вивісило 3 груп на акторське відділення по 18 чоловік. В першій групі мене нема, в другій групі мене нема, і в третій мене нема. І у мене все впало в душі. А потім я не побачив, що там збоку висіла група кіно. Кінофакультету акторів. 4 хлопчика, 4 дівчинки, серед яких був і я на кіно. І мене взяли на кінофакультет. А поступали ви на театр? Та там всі поступають одинаково. Я ж просто не знаю. Всі разом поступають. А вас просто там розподілили? А то вже просто педагоги, художні керівники набирають уже групи. І а як визначили, що ви саме в кіно? Там щось таке їм впало в око? Петро ж мій в кіно знімався. І Петро ж, я вам кажу, що він корупція. Все він зробив для мене, щоб менший брат прийшов в інститут і без проблем. То він там щось нашепотів? А хто майстер? Він же вчився. Майстер був Юрій Олександр Чалиненко, царство його небесне, він набрав мене на курс, потім його забрали в ЦК партії керівником відділу театрів. Він покинув нас, залишився Савков, його другий викладач. Він півсеместра провчив, потім став Кісін Віктор Борисович на другому курсі, дуже хороший педагог, який нами керував. А потім вирішили на кінофакультеті закрити акторське відділення, і нас взяли і розподілили всіх по драмі, по цих групах, де я був. Я закінчив вже Володимира Андрійовича Приймака на драмі, 3-4 курс. Але це було дуже гарно, тому що я відчув різні погляди тих, хто керував курсами, на саме викладання в інституті. Бо це дуже важливо, що коли ти не збиваєшся з манівця, а маєш 4 погляди, які у нюансах абсолютно відрізняються. І ці нюанси, коли ти вмієш запахом, нюхом їх відчувати, от тоді воно тобі, якщо ти маєш оцей Божий дар, то воно може проявитися в тебе. Ну, мені вдалося це, бо я зараз сам викладаю, я розумію, наскільки воно важливо є і потрібно для тих, хто приходить в університет, їх відкрити їх і витягнути із тої ж шкарлупки, з тої хатки слимачої, які закриваємося ми всі, бо життя непросте, і всі нам душу так плюють, і ми не хочемо. І ми захищаємо, закриваємося. А тут треба, а акторство має відкрити свою душу, воно має емоції давати. А звідки ти будеш ці емоції давати, коли ти їх глибоко ховаєш собі всередину? Але ж треба бути обережним, треба вміти зберігатися, не вигорати, так? Ні, оце не вигорати, це писав пан Станіславський, який казав, що я, читаючи ту книжку на першому курсі «Як стати актором», думав, що я ніколи не стану актором, тому що я нічого не розумію, що там написано в цій книжці. А всі ми обговорювали, педагог сидів, ми там щось казали, всі розуміли, ну ні чорта ніхто не розумів. Допоки ти сам не протопчеш в театрі стежинки свої, тоді ти починаєш розуміти оцю шахматку, яку складено для того, це своєрідний тренаж, як допомогти актору знаходитися в певному режимі життя, щоб він міг кожен день бути і виконувати певний обсяг роботи, які пов'язані з цими моментами емоційними. Так. Але ти ж скільки в театрі відпрацював, що ти потім тільки це зробив. І це всі школи, це не тільки Станіславського, так і Чехов, чи там всі ті американські школи, які на цій основі працювали, і актори потім, які займаються тренажами по сьогоднішній день. Це своєрідна та схема, яка дається тій людині, яка володіє ремеслом. Бо якщо вона не володіє ремеслом, то ніякі тобі інститути цілого світу не допоможуть, коли ти не маєш тата-мами обдарованих і Господь Бог. І тому то ці штуки, коли в мене в інституті вони попалися, я в кіно попав зніматися до хороших людей, які зразу, ну, принаймні, щось зі мною робили, але що вони робили, я зрозумів тільки знову ж таки пізніше. Бо навіть той один із перших фільмів мій «Атибати йшли солдати» Леоніда Бикова. І коли я йому розповідав про цю долю, про тата і маму, і те, як вони познайомилися, бо він викликав мене, асистенти мене привели, я сів так за ним. І тут жива легенда, Биков сидить навпроти, Леонід Федорович.
Ну, і питає мене, щоб я йому про дитинство своє розказав. Ну, я йому і розказую. А потім він каже, а які страхи в тебе в дитинстві були? Ну, я кажу, що я дуже боявся похоронів у селі в себе. Бо коли грала похоронна музика, то я біг додому, закривав подушками вуха, щоб не чути цієї музики, бо боявся, щоб моя мама не вмерла. Бо я бачу, чому вона хвороблива така була, а я бачив, що сусіди довкола були неповноцінні сім'ї, але діти в інтернат їхали в надвірну, їх вдома не було, бо не могли утримати вдома. І я не хотів в інтернат це йти. Це для мене була така якась смертіподібна історія. І я десь підсвідомо розумів, що це мама є єдиний той тормоз. Мозок, який тримає мене на світі цьому. І тому я переживав. Я йому це розказував. І він асистентом каже, оцього хлопчика я беру. І отак я... Це скільки вам років було? 17. Перший курс закінчив. І я вже там, друкували мене в газетах разом з Конкіним, Биковим, Іваном Гаврилюком. І я такий ходив, все вже такий артист, куди там діти. Але ж оцей момент, коли почалося вже там, треба було цей епізод зіграти з Милом, де треба було емоції давати, плакати, то я зрозумів, доходячи до того дня, це для мене як домоклів меч висів наді мною. Я, ну, педагоги там мені розповідали, як досягти цих емоцій, що треба робити, що там усамітнитися, сконцентрувати свою увагу. Я це робив один раз, другий раз, щоб потім заплакати? Вихолостився, так, абсолютно, згадував бабусь, дідусів всіх, і ніби якісь сльозки там. Нічого. А потім ти робишся сухим, сухим, і чим більше думаєш, тим більше зажимаєшся, і тим більше в тебе це нічого не виходить, і ти розумієш, що на чому твоя кар'єра акторська закінчиться. Я нічого не можу. Ну, але Леонід Федорович Биков розумів, що він має справу з професіоналом в лапках, і він готувався по-своєму. Бо гримери там принесли на шатирний спирт, цибульку, щоб всунути артисту в ніс, щоб він там дав якийсь певний реагаж. А він дуже мудро поступив. В павільйоні, коли ми знімали це, з динаміків перед самими зйомками він підійшов до мене, де я стояв переляканий і не знав, що мені робити. Бо текст я вивчив, але емоцій нема. І він каже, ну зараз ми будемо знімати, не хвилюйся. І залунала похоронна музика. І оця похоронна музика мене абсолютно вибила із тих думок, які... І ота практика моя, чуть-чуть, малесенька, вона... Вилилося в те, що пішли емоції справжні. А текст підкласти, то ми потім переозвучили це. А на зйомках лунала похоронна музика, яка мені віддавала спомини тих моментів, які були. Який Биков був класний? Ні, ну він психолог, він розумів, що з такими майстрами, як я, то треба вміти знаходити спосіб вивернути мене. Ну і вмів це робити. А потім я вже через роки зрозумів, що він зробив, і що це фільм не мій, це не моя ця роль, а його. Бо він же знав, що цього Пуцірінка треба так направити, йому дати можливість попрацювати, щоб він відкрився так, як йому було потрібно для тих, для вагів, які глядач потім дивився на екран і розумів, чи добрий він поступок зробив цей мій Кринкін, чи він поганий поступок зробив, рятуючи маму, вкрав своїх друзів мило господарське. Тому тут там проблема така, але оці моменти, які педагоги, ті, які мене оточували, вони всі давали потрошечки оце усвідомлення довколишнього світу. І коли ти як губка всмоктуєш це, то ти потім може тобі якийсь результат трошки тобі залишитись. Оце, я пам'ятаю, мене навчили вчитати в театральному інституті. Була така Ізабелла Соломоновна Радовська. Єврейка така, старша жінка, і вона ж, я сів напроти неї, і видно, я їй сподобався, бо вона побачила, що я нічого в школі не читав, крім хрестоматії. Не читав, і пригоди Цибуліно тільки Жанні Родарі прочитав, більш нічого не читав. А тут так все, з хрестоматії сторінку вириваєш, штани запхав, твір написав, от і все. І думаєш, ну все, я обдурив весь світ. А потім, коли я в інститут прийшов і побачив, що я сторіночка біла А4. Нічого не написано в тій сторінці. Очі отакі. І вона сіла і почала, каже, синочок, давай ти прочитай це оповідання. Я прочитав. Вона зі мною потім розібрала, для чого, що вирішують ці персонажі, що автор хотів доказати, як один на одного впливає. Вона якось так гарно це говорила, що мене так, як втягнула, як удав кролика. І я потім почав читати взахльоб все підряд, але видно, на той період я вже дозрів до того, аби з'явилася Ізабелла Соломоновна, яка мені допомогла, власне, оцю нішу заповнити. Так,
Так усі багато закладали. Все просто було без сумніву, без сумніву. Все вчасно, але ті вчителі, які з'являлися, вони дуже цікаві були. В інституті величезна кількість режисери, потім які на блюдечку приносили ролі, кінорежисери, які приносили ролі. Я нічого не мріяв зіграти. Я не мріяв там зіграти Гамліта чи ще когось. Всі ніколи. Приходили, всі приходили, кажуть, от така є пропозиція, оце все. Що, і Швейка потім... не мріяли зіграти? Ні. Андрій Жолдак прийшов і сказав, що ти будеш Швейком. І я спочатку так, щоб там мали бути, бо бікборди перший раз в Україні вивішувалися бікборди, це в 95-му році, де артисти були на бікбордах, і ж майбутня вистава, і 10 найкращих акторів України. Ну, ми перші з Анатолієм Григорьовичем зібралися, почали пробу робити, і зрозуміло, що нащо нам 10, коли ми це вдвох можемо зробити. І ми вирішили зробити на двох. І та вистава, яка вже живе там, в театрі ми її відіграли 200 разів, а ще в театральній компанії 200, загалом це 400 разів, і вона ще живе. Анатолій Георгійович пожартував так, а можливо і ні, сказав, що ми будемо грати цю виставу до 80 років. Ми в Дніпрі дивилися, класно. Да. Я кажу, так ми ж не зможемо залізти на вагон, або залізимо і злізти не зможемо. Він каже, нічого страшного, ми на авансцені маленький вагон поставимо, сядемо, потім будемо грати на маленькому, коли не буде 80. Ніколи не було бажання кинути акторську справу. Це так, як ви про жінку, знаєте, такий анекдот. А ніколи вам не хотілося розлучитися з жінкою? Він каже, розлучитися ні, а вбити разів 10 хотілося. Отак само тут з роботою ні, бо я ж попав туди, куди треба. Навпаки, я від роботи отримую задоволення. Чого ж я буду кидати і пиляти ту гілку, на якій я живу? Знаєте, різні часи були і в театрі, і в кіно. Можна було розчаруватися, знаєте, багато хто кидав, кудись їхав там, щось там заробляв, там, чимось. Я вам там, скажу, інше. У мене група була де 18 чоловік, ми закінчували інститут, і артистами ставило 9 чоловік, стало. Половина. А потім уже починається Божа мисля. Режисер, якому ти подобаєшся, роботи, які ти граєш, як ти становлення твоє відбувається в театрі, як на тебе вибудовується репертуар чи не вибудовується. Ціла низка чинників всіляких, які впливають тоді, або роблять ім'я артиста, або охоронять його, і артист, розуміючи, що він не до кінця його використовує так, як потрібно, він починає хвилюватися, шукає, тікає, в конфлікт входить і так далі. Це непроста така штука. Але в переважній більшості має зійтися багато чинників для того, щоб ім'я стрілило. Будь-якого артиста ви візьміть, у нього були, власне, в його автобіографії ті люди, які його вибудовували, і підмурок робили, а він же там далі. Є люди, які нас люблять, а є люди, які нас роблять. Ну, є команди, які ми їх зділимо. І нас зділають. Хто найбільше зробив Богдана Михайловича Банюка таким, який він є? Мама. Я вам цього не можу сказати. Не тому що я, по-перше, тата не пам'ятаю, вже не буде правда. А по-друге, величезна кількість тих людей, які мені там в житті, ага, я їх згадую. Ще когось забудемо, ну так. Да. Я згадую їх, вони мені всі сидять в голові. Тобто я поступово їх всіх пам'ятаю. І вони надзвичайно цікаві люди, які в якийсь певний момент підтягували мене на сходинку вище. І я вибирався так по поверхах, оце вище, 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 в розумінні свого ремесла. Бо колись така Юлія Семенівна Ткаченко, народна артистка України, в неї 80 років, бенкет, ми там чарку піднімаємо, говоримо, і вона каже, а я в неї другим викладачем тоді працював на курсі в 90-му році. І вона каже, Богдане, ви знаєте, мені здається, що я тепер в нашому ремеслі знаю все. Але от фізично я вже не в силах багато чого робити. Ну і я зрозумів, що фізична твоя сила і те, що ти у ремеслі своєму знайшов, коли воно знаходить якусь ще штуку поєднання в тому, коли ти можеш це втілювати разом, то тоді ти ще більше користі принесеш. Бо дуже важливо, щоб цього розриву не було великого. Ну, як то казали, якщо б молодість знала, якщо б старість могла. Да? А от є якась золотий період, коли ти вже і знаєш, і ще можеш. Один професор помирає. Приходить до нього другий професор, його товариш. І той каже, Коля, ти тут? Тут. Коля, бачиш оту поличку з книжками? Оце я ті книжки написав. І голова впала на плечі. Коля, ти тут? Тут. Коля, ти бачиш оту другу поличку з книжками? Це мої учні їх написали. І голова впала на груди. Коля, ти тут? Тут.
Коля, пам'ятаєш вступну сесію в 74-му році? Прийшла студентка, п'ятий розмір грудей, талія осина, вся така красива. І я її там в аудиторії до неї почав приставати. А диван просиджений, дірки в дивані, і нічого в мене не виходило. А цей сидить і каже, до чого ти це розповідаєш? Він каже, от би мені тоді оці мої книжки, я би під диван їх подскладав. Так, все має бути вчасно, да, зійтися. На вашу думку, ви ж викладачі, мали багато викладачів. Яка головна задача педагога? Не нашкодити. Угу. Бо той процес відкривання людини, який приходить на перший курс, і той процес, який вони виходять на четвертому курсі, отримавши бакалавра, то і все одно це ще не кінець. Можна ще цей процес може у когось затягуватися, набагато пізніше статися моменту цей осяяння ними цього ремесла. Це не буває так, що якийсь певний час вимикач і все сталося. Ну, так. Не буває. Хтось подавав надії, потім, як в Біблії написано, хто був останній, стає першим. Угу. От таке, от така штучка відома. А запалювати треба їх? Ну, звичайно, треба. Ви захоплювати. Приходиш, захоплювати. Так, а такий викладач, якому самому вже якось не цікаво. Ні, ну так, то вони тоді не проживаються в університеті, то не викладач тоді, а то називається... Там, де ви викладаєте, всі комар. Запалюють? Ні, ну так, як вони очолюють групу людей, молоді люди, і вони ж розуміють, з ким вони мають справу. Молоді люди зараз приходять не такі обтесані, що їх можна обдурити. Ну, рік ти їх обдуриш. А потім вони того педагога починають футболяти, як сестри короля Ліра. От так само і його тут відбувається. Тому то дуже важливо з молоддю вміти говорити тією мовою, яка би їх запалила. І вони би хотіли пізнати непізнане, і вміти робити ці штуки. Вірити – це дуже важливо. Запросити їх в свою пісочницю. І запросити їх гратися в цій пісочниці, створити атмосферу, що тут відбувається, вірити в цю атмосферу. Це перша заповідь для артиста. От вони, якщо це зроблять, і от тоді з ними може вже рижий сер працювати дуже потужно. А інакше діла не буде, бо вони будуть не тістом, а режисеру потрібні люди, які в момент щось вміють робити. Бо на що йому тягатися з тим, ну, не дуже освіченим артистом, коли в нього є той артист, який за 5 хвилин йому все це зробить. Діти зараз приходять ті, що читали книжки, чи такі, як Богдан? Всякі. Ну, такі самі, як і в мій період, такі самі і зараз приходять. Нічого не помінялося. Різні. Вони, обдарування є. І ти дивишся ті, хто має талант від Бога. В переважній більшості це ті люди, які вони погано вчаться. Вони в школі. В школі. Принаймні з золотою медаллю я бачу одного, другого, і то вони артистами не стали. Бачите, тобто не в навчанні справа. Ні, в навчанні справа обов'язково, але момент тої, що люди почали навчатися, ті, які добре в школі вчаться, в них оця переключка сталася раніше. Угу. Ті, які відстають у школі, вони потім доганяють і багато в чому випереджають. Ви подивіться, скільки в нас тих людей, які бізнесменами займаються, що вони гарно вчилися в школі? Ні, вони були бійки, билися і все, а потім вони зуміли мобілізувати внутрішні резерви так, що ті, хто кращий був, вони програли їм в цьому. Бо була життєва ця потреба вижити, доказати себе. І спрацювало. І тому тут точно, знову ж таки, рецепти не можна нічого. Ваша внутрішня дитина, вона є? Є. Мені педагог мій, єдиний у мене режисер був педагог. Такий, який вчитель був, який брав мене за руку і проводив по всій виставі, від початку до кінця, створюючи персонаж, працюючи зі мною, над гримом працюючи, все. Це Володимир Миколаївич Оглоблін. От він мені казав, діточка, ти будеш артистом до того часу, поки в тобі всередині буде жити дитина. Поки ти будеш дивуватися цьому світу. Тоді від тебе буде полум'я йти з очей, горіти ти будеш, а інакше ти стаєш цинковим. Що ваша внутрішня дитина любить?
професію. Бо мені дуже подобається її не втрачати. У мене так, слава Богу, це тільки Бог так дає, що я одну роботу закінчу, вона перетворюється в другу. І у мене така вервечка йде. І я момент відпочивання робиться в момент переїзду. От тільки сьогодні я зранку ще був у Львові, потім двома літаками долетів до вас, потім прем'єра в кіна, і треба там швиденько все робити завтра знову. Без простої. Ну, поки що Бог дає таку витримку, що я це переношу. Без сумніву, це складно фізично, але я в такому ритмі звик жити, і я себе почуваю абсолютно комфортно. Мені 2 години стати переспати, все, і я завжди включаюся в роботу по-новому. Тобто ваша внутрішня дитина любить працювати? Чи це роботоздатність – це перша штука, яка для актора потрібна. Зараз студенти, які в мене, вони заходять в університеті в нас, заходять 9:30 зранку в університет. В 10-й годині ночі її виключають світло в університеті, щоб їх вигнати звідси. Бо вони не йдуть, вони репетиції мають, проби. Ну, вони... Це класно. А це дуже добре, бо вони ті люди, які звикають до самої атмосфери роботи театрі. Бо там такі люди збоку не прийдуть, вони не витримують цього темпоритму. Це вже певна залежність. З іншого боку. А що ви хочете? Та всі наркомани. Хворі люди. Ні, чого хворі? Ну так, оця залежність від того, це ж не значить, що це тільки хворі. Це дає велику насолоду. Ну так, ми користуємося цією залежністю. Ви сьогодні привезли нове кіно, називається «Східняк». Що ви про нього скажете? От ви як актор. Ну, актору вірити не можна, що він буде казати про... Як і трейлеру. Так, ну, бо все рівно я ідеаліст і буду щось там прикрашати і щось таке говорити не потрібно. Ні, ну глядач зробить свій висновок. Абсолютно. Так само, проголосує як... квитком, там, як ми кажемо, так, каси. Так само, як глядачі йдуть в театр. Вони або дивляться, йдуть на ті вистави, які користуються популярністю, або не йдуть. І все, і тоді виставу знімають. І так само я чекаю від теми, яку піднімає кіно «Східняк», ця тема якраз от власне для міста Дніпра, яке стоїть на крайньому рубежі першого захисту України. Де тут є клініка Мечникова, де тут є ті лікарі, які кожен день рятують наших захисників, де тут не забувається війна. Бо Київ, Львів, так. Там дуже спокійно, в принципі, того, і люди так забувають на хвильку. Вони починають займатися якимись справами і забувають, що в першу чергу того, хто там стоїть на передовій, непросте життя маючи. Бо кожен день ти ходиш під тим, що тобі пух, можуть застрілити. А друге, які ти там побутові речі переживаєш. Це ж не готель 3-4-5 зірок. Ну, і тому то треба їх цінувати і шанувати. Прошу? Дома ще й сім'я чекає. Ну, я вже не кажу про такі речі. Тобто там ми тих людей не пізнали до кінця. Ми їх не розкриваємо внутрішній світ. І не викликаємо таким чином співпереживання, співчуття. А це обов'язково повинно бути. От як сьогодні фотографії дивився вчора з Майдану Незалежності, де там дівчинка стояла із своєю фотографією свого тата, який 3 дні вмирав. Пам'ятаєте, зйомки оці були? Так, так. І ця дитина, якій 12 років, от погляд її. Та це ж просто неймовірна штука. Це вже такі закарбовані штуки, які в глибину, в душу вкладаються. І вона, без сумніву, ми ж повинні розуміти, що все в житті є. І чесність, і брехливість, і порядність, і неуміння, все є. Але треба проявляти все-таки людську гідність, дуже важливо, щоб тримати цю штучку, планку не впускати. Бо коли планка опускається порядності, то це перетворюється в гидоту. І не можна цього робити. Ну, тобто треба жити за вищим рахунком, правильно? Ну, так. Іншого нема. То про що «Східняк» для вас? «Східняк» власне про долю тих людей, які під час перерви в один день, де сталося на їхньому тому передку, на нульовці, де немає обстрілів і немає війни, бо поїзд почав перевозити, торгівля йде між двома країнами. І вони перевозять туди вугілля, ще туди-назад, і не стріляють у цей день. І вони мають можливість поїхати в штаб для того, щоб вибити будівельні матеріали, аби зробити собі бліндаж. Бо вони целофаном вкриваються, бо не мають навіть в окопах, як себе оберегти. А чому мало їх обстрілюють? Та тому, що їхня позиція знаходиться під високовольтними лініями. І ті хлопці не стріляють, тому що розуміють, що вони переб'ють провода і електрику не будуть мати від України. І тому от в цьому така от штучка, яка замішана, ще якісь підтексти має. І от вони двоє їдуть,
оця фільм мав називатися раніше «Рокада», а «Рокада» – це дорога вздовж лінії фронту. І що з ними відбувається? Вони їдуть, ці двоє бійців, за будівельними матеріалами, але по дорозі вони машину ремонтують, заїжджають до бандитів, які на території цій нашій. Заїжджають до коханок, пригоди, які на території цій нашій. І за цей один день вони багато всіляких пригод мають, поки вони доїдуть то і привезуть свого командира назад. Ну, тобто це не героїчне, пафосне кіно, це такий справжній роуд-муві, побутова, побутова штука. Ні, не комедія. Я вважаю, що це драма. Це не комедія. Хоч там і відбуваються якісь моменти, які, ну, не можуть люди ходити, якщо вони в драмі, то вони ходять отак весь час. Ні, вони, звичайно, анекдоти розповідають, вони, звичайно, посміхаються, вони, звичайно, живуть. Ну, вони живуть. Але висить тут над ними пух кожен момент. І худий такий Іванюк, який режисер цього фільму, це ж він про себе написав, бо він рік служив напередку. І коли він кулемет, він показував, з яким він кулеметом ходить, тут він худе отаке, задрипаний, тяне цей кулемет, і я думаю, хто кого переважить. І він захищав цим кулеметом, ну, такий дядько, як я, пузатий, заткатий і все. Але я стільки не витримую, як витримують оці неймовірні жилові люди, які от жилами своїми і впертістю своїми. Так же ж він витримав цей 2 місяці в тюрмі, коли його посадили після Майдану, другого Майдану. А я, будучи тоді депутатом, то я ще його витягував звідси. Знову корупція, я його витягував звідси. Так, Іванюк, він же ж родом з мого села. Це зв'язки. Корупція, зв'язки. А, знову, кумівство. Ну, да? Ну, ви розумієте, ми вже, корупція ж не найголовніше в нас. А найголовніше – об'єднання духом людей, які в країні немає. Ми ж не знаємо, до якої мети ми йдемо ту країну, яку ми хочемо будувати. І тому є в нас люди, які люблять державу, мову, землю і їжа тут, яка. А є ті, які не люблять мову, державу і гилять оце все. Вони ж існують. Але їдять цю ж їжу. Ні, без сумніву. Але вони називаються всі – український народ. А в паспорті колись було, пам'ятаєте, національність. Її прибрали. І от тут дуже важливо, що тут став ефемерний такий український народ, який роздирає цю країну в різні сторони. І тому і п'ята колона, тут все на світі є, які сприяють цьому. А є щось, що об'єднає? Ну, об'єднати в першу чергу має ота територія, якою тим, я десь їду за кордон, це дуже яскраво спостерігається. І я розумію, що є моя держава Україна. І от на цій території я маю обов'язки, маю права, і ця держава, як я громадянин, вона може мене захистити, якщо вона буде нормальна держава. Так всі країни в світі живуть. Але я розумію, що цю державу треба і оберігати, бо кордони оці не тільки мовою, територією, землею складаються, але й духом, вірою, єдністю. А оцих моментів в них нема. Ну, вони є, але в такому зародковому стані. Ясно. Друге покоління вже, яке виростає в нас в державі. Ми його вміло виростили? Ні. Тому що школи в нас не працюють в цьому плані. Хто викладає? Я беру свою київську школу 92-го, де мої внуки вчаться. Ну це ж російська школа. А нам пудрять мозги, що це українська, імені Івана Франка. Педагоги з мого року народження всі, діти молоді ходять, які користуються всіма приладами, вони розказують їм історію про те, що було тоді, коли вони були маленькі, і зовсім іншими справами, і віршиками читають. Ну, то і тому не складуха це виходить. А молоді не можуть прийти з університету, ті, які хоч обдарування якесь мають до викладацької роботи, бо це не значить, що вони в педінститутах і всі будуть зразу вчителі. Це ж і Бенюку понятно, що такого не буває. І тому тут дуже важливо, щоб ці моменти посування були швидкі. Але ми маємо домовитися, що і президент, який вибирається на певний термін, і ми йому довіряємо якісь повноваження, і я, звичайний громадянин, ми маємо однакові права. Все. І тоді все стає на свої місця. А ми весь час, цей народ України, виховує президентів. Що першого, що другого, що третього, то і четвертий, який втік, і цього зараз виховуємо. Вони потихеньку стають на українські рейки. І поки вже закінчиться їхня каденція, їм вже бай-бай, гуд-бай, май лав, гуд-бай, і все, вони йдуть, тоді один другого починає діставати, що ти злодій. І рік знов садять його, все, воюють знов. Ну такий якийсь нецікавий сценарій. Ви в політику повернетеся чи ні? Чого, я з неї і не йду.
Я ж депутат Київради. Я знаю. Я там ну, я маю є. На увазі, ви будете це продовжувати. Так? Ну, я ж є клятий націоналіст, буржуазний. Ми з цього почали. Буржуазний націоналіст. Чого буржуазний, я не можу зрозуміти, але буржуазний націоналіст. І цей націоналіст, я духом розумію, що мені країну мою треба оберегти. От і все. І цей буржуазний націоналіст оберігає. Скільки у вас внуків? Поки що, Богу дякувати, три. Три. Дівчата, хлопці, я там не прочитав. Двоє внуків і внучка. Двоє внуків і внучка. Так. Але хлопці, це ж небезпечно, якщо ми не обережемо країну до їхнього 18-ти. Хлопці, це потрібно, бо ні, продовження роду має бути. Це продовження роду. Але якщо війна не закінчиться, то постане питання. Не закінчиться, значить треба всім воювати, а що ж робити? І війна не закінчиться просто так, вона буде йти до перемоги, а інакше ми здамося і програємо. Чи одне покоління українців століттями в такій ситуації було? І ми так в такій ситуації. Бог випробовування робить нам. І треба, як кажуть нормальні люди, не бздіти і не думати про себе, а думати про те, що загальне, щоб трималося нас. Це не просто. Легко говорити перед камерою. А коли ти робиш поступки і ти щось зробиш, от тоді воно буде вилазити. У мене є віртуальна корона. Не коронавірус, там нічого, просто корона, то уявіть собі. У вас є багато звань, різних там нагород, вас любить публіка, все це класно. Не вся, ну так не можна, щоб всі любили. Це ж ви ж не. А корона яка? Короля ліри? Ви ж не зелений долар, щоб вас всі любили, да, як то кажуть. А фунт англійський дуже гарний. Ну, теж непогано. Да. От уявіть, що в мене є корона. За що б Богдан Бенюк себе сам коронував би? От в чому він молодець? Як ви про себе думаєте? Я вам це ніколи цього не скажу. Чого? То, по-перше, про мене мають сказати, а не я. Ні, бо ну це... вони ж оцінюють якісь інші речі, які вони бачать збоку. А ви ж себе краще я знаєте. Я самооцінку, я ж із своєю совістю завжди можу знайти спільну мову, що би я в цьому світі не робив. Зробив погане. Я десь себе покартав, чую, що мені недобре, а потім, ні, ну правильно, молодець, правильно ти зробив. Внутрішньо себе заспокоїв, совість моя тут нормальна, а потім знову думаю, да скільки ж язиків у цій моїй совісті, що вона мене весь час гризе. Но я з нею знаходжу спільну мову, тому то я абсолютно необ'єктивний можу бути і є необ'єктивний з приводу себе. І тому то гарно дуже один персонаж сказав, я завжди це говорю, це мені дуже подобається. Анатолій Хосюкоєв грав Отело, а я Яго. Друга, побратима, товариша, першого заступника, ну такий, знаєте, ну, помічник його номер один. І довів Отела до того, що він довів. Так Яго йому казав, які хитрі слова він йому говорив. Для жінки і чоловіка честь, їх добре ім'я, то найцінніший скарб у душах їхніх. Хто вкрав мій гаманець, той вкрав лише дрібницю. А хто у мене вкраде добре ім'я, той вкраде те, чим сам не збагатиться, у мене ж забирає все. Ім'я кожен, щоб не галили його потім, як багатьох наших там політиків галять, що вони те роблять. Все рівно через десятиліття ми будемо бачити, чи вони правдиво туди поступили, чи можна було зробити інакше. Ми ж до сьогоднішнього часу згадуємо 19-й рік і про те, як поступили наші там Вениченко, всі ті, що вони зробили, і кажемо, що ні, вони там мали якісь знову два. Множимо на два, два кладемо в голові тем, давай поїдемо в Росію, будемо автономію мати, а ті те, і продовжується процес так само. І тому тільки через якісь певні роки можна оцінку дати і сказати, що то за людина була. А ще коли ти збережеш це добре ім'я, оце дуже добре, бо не треба ж нам забувати про... На мені зараз зійшлася лінія татова і мамина, і я маю від цього дивіденди. Сім поколінь по татові, це були бідні люди, які не мали землі і так далі. Ну, принаймні, до третього коліна, що я знаю. Далі я не знаю, на жаль. І так само по маминій лінії. Зійшовшись на мені, я зараз маю машину, будинок побудував, народний артист, кавалер всіх орденів і жду на посмертне ім'я Героя України. В мене вже все є, мені вже більше нічого не треба. Але ж переді мною стоять тепер діти і внуки. І я думаю, як мені тепер повестися дідусю Богдану, щоб вони не розхльобували за те, що дідусь Богдан зробить. Ми ж забуваємо ці штуки, ми думаємо, що ми живемо і все. І корону собі ви кладемо. Ви вірите в карму?
А як же ж? Обов'язково. Це ж є чоловіча і жіноча лінія, це нікуди ти від цього не дінешся. Ми маємо і хвороби, і біди, і нещастя, які на нас сипляться. Ми можемо мати дивіденд в даний момент, як і зараз оці наші всі буратіни багаті. Но Господь їм Бог дає від того, що вони такі розумні і склалися, а потім випробування. Скурляться вони чи не скурляться? Як вони себе поведуть у будь-якому питанні? Так само і мені. От як я поведу себе інакше, то тоді відповідати будуть ті, хто переді мною стоїть. Я це розумію, я стараюся, я не кажу, що я такий розумний, що мені вдається, я грішний без сумнів, але стараюся про це думати, і воно колись мені так, ти на стіночку наткнешся і розумієш, що сюди не треба йти, як сліпе кошеня, а йдеш в другу сторону. Це ти обов'язково треба пам'ятати, бо не можна жити бездумно. А треба думати про тих, хто, кого ти народив. Бо в Біблії написано, ти народжуєш велике щастя, маєш подібних собі, але треба ще їх думати, щоб вони йшли, не тягнули шлейф твого життя, бо вони ж будуть тягнути. Треба вас відпускати вже, ми тільки почали, здається. Та давайте, але, треба, відпускати? Але треба вже відпускати. Та вже поснули люди, вони думають, скільки він буде говорити, такий розумний сидить. Аж страшно. Ну. Да? Да? Які, що в роботі зараз є? Зараз в театрі, в якому я працюю, в театрі Франка, йде робота над новою виставою, йде інсценізація цього роману, французького роману, який називається «Не хочу говорити». Почують і будуть… Не скажемо, не... спойлеріть не буду. Французького романіста. Так, хай здогадаються. Хороший роман, який говорить про непрості вибудовчі речі тих людей, які народжуються в епоху всіляких катаклізмів і змін. Ну, то, що в нас таке. Таке саме там було в Франції після війни Другої світової. Це театри, кіно. Кіно є. І проєкти, які зачинаються зараз, і ті, які ще я докінчую. Дуже мені подобається «Небо і парасолька» кіно, яке зняв уже Заза Буадзе, грузинський режисер. І ми маємо ще 5 днів дозняти в Італії, бо там є італійська частинка зйомок. Розповідається в ньому про те, що до нас на Україну вертольот прикордонників привозять до діда, діда граю я в Карпатах, привозять італійця, малого пацана, який прах мами своєї привозить, а вона дідова ця дочка. Малий італійця, якого я не бачив 18 років, він із цим прахом прилітає. І мама заповіла, щоб розвіяли цей прах із дзвіниці. Дзвіниця завалена, все завалено. І цікава історія про те, як цей пацан італієць, який жодного українського слова не мав, бо він казав, я Рома, все, футбол в нього, мама там йому щось казала, він її не слухав, ідеаліст такий. І коли він попав до цього діда, і вони вдвох, готуючись до того, що вони цей прах розсіють, вони стають рідними протягом місяця. Така класна історія. Коли вийде? Ну, ще 5 днів залишилося в жовті відзняти, вона все рівно десь на початку наступного року буде. Це називається «Небо і парасолька». Це прокатний фільм, який в кінотеатрі буде. Тобто приходять такі роботи, які цікаві. Класно. І це дуже класно. І що використовують тебе не тільки то, що ти там з комізмом маєш і з комедією, а ще приходять драматичні і трагічні роботи. Оце є супер. Клас, дякую. Хай приходить все, що має прийти. От таке моє вам побажання. Без корони сьогодні обійдемось. Все, дякую вам дуже. Дякую вам за щирість, дякую за те, що є, за те, що є робота і за те, що ви приїжджаєте до Дніпра. А куди ж я діду? Дякую, це був Богдан Бенюк. До побачення, слава Україні. Героям слава.